Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. І вже звичний футбольний дайджест новини вже просто зараз. А ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Стало відомо, коли Олександр Зінченко буде готовий зіграти за Арсенал. Німецький Падерборн проявляє інтерес до форварда Ворскли. Малиновський у другому матчі поспіль отримує найнижчу оцінку в Марселі. Динамо цікавиться півзахисником Олександрії – ЗМІ. Аль-Наср хоче призначити головним тренером Зінедіна Зідана. Зарплата 60 мільйонів євро на рік. Президент Барселони анонсував повернення Мессі в клуб. Стало відомо, коли Олександр Зінченко буде готовий зіграти за Арсенал. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко буде готовий зіграти в найближчому матчі чемпіонату Англії проти Саутгемптона, який відбудеться в п'ятницю 21 квітня. Про це повідомляє Стандарт Спорт. За інформацією джерела, пошкодження, яке Зінченко отримав раніше, виявилося несерйозним. Футболіст зможе зіграти вже в наступному поєдинку за Арсенал в АПЛ. Німецький Падерборн проявляє інтерес до форварда Ворскли. Як стала відома спорт-арена, форвард Ворскли Таулян Сефері потрапив у сферу інтересів німецького Падерборна. Полтавський клуб поки не ухвалив рішення щодо майбутнього албанського футболіста. Багато чого залежатиме від підсумків виступу команди у нинішньому сезоні, а також пропозиції щодо найкращого бомбардира команди. Чинний контракт 26-річного нападника з Ворсклою розрахований до літа 25-го року. Малиновський у другому матчі поспіль отримує найнижчу оцінку в Марселі. Український півзахисник французького Марселя Руслан Малиновський вчора провів черговий матч за свою команду. 29-річний футболіст потрапив у заявку провансальців на домашній поєдинок чемпіонату Франції проти Труа, а на 76-й хвилині зустрічі вийшов на заміну. Результативними діями в цій зустрічі Малиновському відзначитися не вдалося. При цьому за підсумками матчу українець отримав від Хускорет 6,1 бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх гравців Марселя. Стільки ж, скільки Малиновський, отримали також Дімітрі Пайєт і Ерік Баї. Динамо цікавиться півзахисником Олександрії – ЗМІ. Півзахисник Олександрії Еміль Мустафаєв потрапив у сферу інтересів кількох команд. Як повідомляє ZRI Sport, 21-річним півзахисником зацікавився бельгійський Вестерло. Зокрема, клуб планує залучити його до своїх лав цього літа. Також інтерес є від київського «Динамо» та деяких інших українських клубів. Контракт Мустафаєва з Олександрією завершується наступного літа. Сам футболіст не проти залишитися в нинішній команді, проте остаточного рішення поки що не ухвалено. Аль-Наср хоче призначити головним тренером Зінедіна Зідана. Зарплата в 60 мільйонів євро на рік. Легендарний футболіст і тренер Зінедін Зідан може очолити Аль-Наср. Про це повідомляє видання «Марка». За інформацією джерела, Аль-Наср хоче призначити головним тренером Зінедіна Зідана, який працював із Кріштіану Роналду в Реалі. Клуб із Саудівської Аравії готов платити французькому тренеру 60 мільйонів євро на рік. Термін угоди – 2 роки. Зідан і його оточення поки не відреагували на цю пропозицію. Президент Барселони анонсував повернення Мессі в клуб. Президент іспанської Барселони Жуан Лапорта повідомив, що незабаром до клубу повернеться його колишній нападник Ліонель Мессі, який виступає зараз у французькому ПСЖ. Таку заяву бос Барси зробив під час спілкування з уболівальниками команди перед учорашнім матчем 29-го туру чемпіонату Іспанії проти Гетафе. На пряме запитання про те, чи повернеться Мессі в Барселону, Лапорта коротко і чітко відповів: «Так».